Народу мир потрібен, як вода, як хліб і сіль, і він свого доб'ється. Ганьба і смерть тому, хто напада, і слава тим, хто не здається. Зміни вчителювання на захист батьківщини. Мандрівник, командир роти Васильівського окремого батальйону тероборони. З 2018 року він був резервістом. Контракт на службу підписав торік у січні, напередодні повномасштабної війни. До останнього не вірилися, що буде війна. Так, я думав, що здоровий глузд переможе. Ну, знаходився на своєму робочому місці. Місті Енергодар, підрозділ. Тільки частково був сформований, але дуже пройшло багато людей, які були на той час, можна сказати, і голими руками, але захищатися від ворога. Васильівці ми отримали зброю, формували батальйон, комбат формував батальйон. От, і звідти ми вже почали, наша частина почалася і бойовий шлях. Потім був даний нам наказ переміститися в Оріхів. І частина наша була направлена на підтримку гірсько-штурмовиків наших Закарпаття. І ми влилися в їхні підрозділи. 25-річний досвід роботи вчителем дається в знаки, жартує мандрівник. Працював у нині окупованій Михайлівці та навколишніх селах. Викладав один із предметів – захист України. Тому й змінити фах було неважко. Мабуть, це все життя зі мною майже. І підготовка хлопців до служби у Збройних силах, і мої хлопці, діти мої, вони військові, менший син офіцер, а старший син у мене штаб-сержант прикордонної служби. Зараз шумлять вони, так і хочеться гаркнути, а ну тихіше. Ні, ну, звичайно, застосовуємо якісь навички, а інколи використовуємо французьку мову. Так, да, таку. Ух! Добре. Походимо в іншу кімнату. Я ще вів гуртки, вів туристичний гурток. От, і, ну, якби... Турист російською, будемо говорити, а мені головний сержант мій каже, ну, треба ж позивний, щоб придумати. А я кажу, ну, ладно, давай, буду туристом. Він каже, та ні, ти не турист, ти не схожий на туриста. А каже, а на кого схожий? Він каже, на мандрівника. На початку березня в Оріхові мандрівник отримав поранення під час обстрілу і місяць був у лікарні. Після повернувся до побратимів. Поранення було в спину мені, зненацька, партивно зайшов з тилу. На гелікоптерах. І з Нурсів були розстріляні. Було згинув у мене боєць, про якого я завжди буду пам'ятати. Все життя своє, хоча я не пам'ятаю його лиця, але була перша це бойова втрата. І було на 7300, в тому числі і я. Попри те, що зараз за декілька кілометрів вже знаходяться російські окупанти, щодня чути постріли та вибухи у військових налагоджений побут. Палимо кожного дня, щоб було тепло. Ми нарубуємо дрова, нарубуємо. Особливо це допомагає, щоб дурні мислі не посіщали голови наші. Відволікає від негативу. Ми харчуємося. Готують хлопці по черзі самі. Ми пробували палити плитку, але ж не такий ефект був. Ми взяли, поставили сюди буржуйку, вона нагрівається дуже добре. Ми, коли тут треба було пропалити, навіть на ній ставили і готували їжу. За рік повномасштабної війни окупанти змінили тактику, каже мандрівник. Багато чого копіює від нас. Це в першу чергу застосування аеророзвідки. Напічкування там і вогами, це скидання вогів на позиції. Ворог не жаліє свої підрозділи, він просто тупо їх гонить вперед. Противник ось на днях використовував газ. Дуже добре, що вітер був саме в їхню сторону, за що вони боролись, на те й напоролись, будемо говорити так. Що
підірвали, був вибух в повітрі. Сіроводород був застосований противником. І по перехвату, нашому перехвату, ми дізналися про те, що вони почали скарчати. У мандрівника і його побратимів головна мрія – вигнати окупанта з рідної землі. Захід до зброї побільше. І так, щоб гепало, щоб вони просто втікали. Просто, щоб втікали. Як то на Херсонщині, ото під тим мостом, да? Як ото вони бігли. Так, щоб вони і звідси бігли. Оце, що не вистачає на західної зброї побільше. Всі хочуть наступати. Всі хочуть вже додому. Хочуть вигнати супостата, щоб звільнити Україну і звільнити свої рідні місця, вичистити цю нечисть, яка зараз зайшла, да, у наші дома, яка гадить в наших домах. Зараз військові чекають на радіостанції кошти, на які збирають колишні учні мандрівника. Попри повномасштабну війну, життя триває, каже захисник. Тож після перемоги планує одружитися вдруге. Головне – це перемога. А потім все останнє. Шикарно буде це перемогти ворога. Ось так.